Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас монета «Країна супергероїв». Дякуємо енергетикам! Ця монета присвячена українським енергетикам, які не просто забезпечують країну електроенергією, попри загрозу життю та здоров'ю, попри ворожі ракетні дрони, а щодня і щоночі робили і продовжують робити неможливе, відновлюючи енергетичну інфраструктуру нашої країни. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану композицію, що символізує енергетичну систему України. Кожна пелюстка цього символічного соняшника, наче ліхтар, освітлює світлом нашу країну. Сусвіття соняшника також уособлює в собі схід сонця, що обов'язково настане після найстрашнішої ночі. Попри усі ворожі ракетні обстріли, бажання ворога посіяти темряву, цей соняшник сяятиме. Ліворуч від соняшника напис «Україна», праворуч малий державний герб України. Ця монета особлива тим, що малюнок на реверсі повернутий на 180 градусів по відношенню до аверса. На реверсі монети у вигляді непорушних та сяючих брил розміщено стилізований тризуб, який під час обертання монети трансформується в літеру «Е» і є першою літерою слів «енергетика» та «енергія». Композиція присвячена енергетикам, які невтомно і самовіддано працюють, повертаючи світло та тримаючи енергетичний фронт України. Друга особливість монети в тому, що номінал 5 гривень та логотип монетного двору НБУ зображені на гурті. Це перша пам'ятна монета з Нейзельберу, яка має такі відмінності. Монета вийшла 26 вересня 2023 року. Тираж монети 50 тисяч штук, вартість була 98 гривень. Випускалась вона без сувенірної упаковки. Автор зображень монети – талановитий митець Сергій Майдуков, який у 2021 році, до 30-річчя Незалежності України, був включений МЗС України в список 30 незалежних українців, що змінюють країну. До речі, у 2022 році він розробив дизайн для монети Латвії номіналом 5 євро, яка була присвячена Україні. Хотів її якось замовити, але так і не наважився. Монета цікава, особлива, непогане поповнення колекції. А ви собі таку вже придбали? На сьогодні все. Всім світла, тепла і миру. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.